Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про події дня. Депутати не підтримали внесення до порядку денного проект Зеленського про зміну виборчого законодавства. У Тернополі відкрили почесне консульство Литовської Республіки. Співали «Реве та стогне Дніпро широкий» в центрі Тернополя. Так містяни вшанували 158-му річницю перепоховання Тараса Шевченка. Депутати не підтримали внесення до порядку денного проект Володимира Зеленського про зміну виборчого законодавства. Таке рішення прийняли на позачерговому засіданні Верховної Ради, скликане за вимогою президента України. 92 за. Рішення не прийнято. Народні депутати не стали розглядати президентського законопроекту, який мав змінити виборчий кодекс до парламентських виборів. У своїй промові під час інавгурації Володимир Зеленський говорив про потребу проводити вибори за відкритими списками. Тобто, щоб виборець голосував не за партію, а за конкретного кандидата на пост народного депутата. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. Впровадження такої системи підтримує громадянська мережа «Опора», яка з 2007-го досліджує виборчий процес. Мова йде про можливість виборця обирати не лише політичну партію, яким він симпатизує, але і голосувати за одного з кандидатів, які висунуті партію в регіональному виборчому окрузі. Таким чином ця виборча система має підштовхнути як партії демократично обирати найкращих своїх представників для виборів, а також це дозволить виборцям не перебувати під значним впливом підкупу, адміністративного тиску. 2017-го народні депутати підтримали в першому читанні законопроект Леоніда Ємця, який передбачав відкриті списки, однак закону в цілому не ухвалили. Сьогодні ж за відкриті списки висловлювалися і ті, хто в першому читанні не голосував за них. Виборча система так звана закрита, коли партійні боси фактично будуть формувати список, і ми знову тут побачимо охоронців, водіїв, секретарів. Не тільки може вирішувати один голова партії, а саме вирішує це народ. Тому воля народу сьогодні за відкриті списки. Однак попри заяви під час інавгурації Володимир Зеленський подав законопроект, що передбачає скасування мажоритарної системи, тобто можливості позапартійним кандидатам бути народними депутатами, і повний перехід на вибори за закритими списками. Виборець голосує за партію, а її лідери вже визначають, хто саме буде представляти партію у Верховній Раді. Чому Зеленський змінив свою думку, пояснив представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук. Перехід на відкриті списки вимагає більше часу на підготування відповідного законопроекту. Якщо президентського законопроекту до парламентських виборів не ухвалять, вибори відбудуться за старою системою. Сьогоднішнє голосування в Раді Стефанчук прокоментував так. Це свідчить про політичну кризу, яка почалась між нами і Верховною Радою. Це свідчить про політичну кризу, яка існує в Україні, і рівне вони довіри до тих органів. Жодного голосу проти розгляду президентського законопроекту, який передбачає перехід на закриті списки, не було від фракції «Батьківщини», «Самопомочі» та «Опозиційного блоку». Основа політичної системи в Україні, і якщо вона залишиться корумпованою, мажоритарною, нікчемною, то наслідки ми будемо мати ті ж самі. Також президентський законопроект передбачав зниження прохідного бар'єру для партій з 5% до 3%. Олексій Гомон, Сергій Гільді, Валентин Грінберг. Новини. Тим часом прем'єр-міністр України Володимир Гройсман передав заяву про відставку до парламенту. Про те, що йде з посади, заявив в понеділок після інавгурації Зеленського. Нині в Кабміні ще раз пояснив, чому так вирішив. Тоді, коли виступав президент у парламенті і звернувся до уряду з тим, щоб уряд подав відставку, напевно, він засвідчив це те, що він і його команда має свій план на те, щоб в майбутньому реагувати на ті виклики, які нікуди не поділись. За посаду я не тримаюсь. І тому вчинив той крок, який вважав за необхідним. За Конституцією, за Гройсманом йдуть у відставку і всі міністри. Це якщо звільнити прем'єра, погодиться Верховна Рада. Депутати на роздуми за законом мають 10 днів, щойно проголосують «за», Кабмін отримає статус «уряд у відставці». Але фактично міністри лишаться на своїх місцях і матимуть ті ж самі повноваження, допоки Верховна Рада не сформує новий уряд, каже Юлія Кириченко, член правління неурядової громадської організації «Центр політико-правових реформ», яка більше як 20 років аналізує діяльність органів влади. Ми очікуємо тоді вибори, це 60 днів, десь це буде 21 липня,
парламент десь почне працювати вересень, то десь на початок жовтня ми можемо очікувати новий уряд, і вже цей уряд не буде виконувати обов'язки. А поки він буде виконувати обов'язки, буде урядом у відставці. Радянську авіабомбу часів Другої світової війни розкопали робітники на будівельному майданчику, що на вулиці Доли у Тернополі. Бомбу виявили на глибині 20 сантиметрів від поверхні ґрунту. Її вага 50 кілограмів, вона боєздатна, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, знахідку ідентифікували піротехніки, які приїхали на місце події. Територію, на якій знайшли бомбу, оточили поліцейські, вона під охороною. Завтра зранку авіабомбу знешкодять. Вирок підозрюваним Петру Лукачу та Олександру Дегтяру, яких звинувачують у вбивстві таксистки Євгенії Курдупель, оголосять завтра о 9:30 ранку. Це вирішили сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді під час завершального судового засідання в справі про вбивство таксистки. На ньому заслухали останнє слово обвинуваченого Олександра Дегтяра. Засідання, призначене на 17:00, розпочалося на годину пізніше. Всі учасники судового процесу зібралися у залі, де зазвичай відбувалися слухання. Не було лише Станіслава Бориса, захисника обвинуваченого Петра Лукача. З ним намагалися налагодити відеозв'язок. Після невдалої спроби учасників судового засідання попросили перейти в інший зал. Однак через відсутність інтернету місце проведення засідання довелося змінити ще раз. Зрештою, відеозв'язок зі Станіславом Борисом встановили. Головуючий суддя Любомир Базан оголосив про початок слухання і надав останнє слово обвинуваченому Олександру Дегтяру. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Таксистку Євгенії Курдупель вбили 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра і 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. В липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядають впродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Курдупель Інна Радібова. На минулому засіданні, яке відбулося 20 травня, суд заслухав останнє слово обвинуваченого Петра Лукача. На вулиці Шишкевича, 11 в Тернополі відкрили почесне консульство Литовської Республіки. Графік роботи ще не визначили. Перерізають стрічку віце-міністр закордонних справ Литовської Республіки Даріус Скусавічус, надзвичайний та повноважний посол Литовської Республіки в Україні Маріус Януконіс, перший секретар відділу країн Східної Європи Міністерства закордонних справ Литовської Республіки Гедріус Граніцкас, почесний консул Литовської Республіки у Тернополі Ярослав Візняк та представники влади. Після цього приміщення освячують. Ярослав Візняк – почесний консул Литовської Республіки у Тернополі. За його словами, в Україні це 11-те консульство. Почесне консульство – це є такий острівець, який представляє громадян Литовської Республіки. Але попри це є якраз співпраця, де воно притягує і туристів, і інвесторів на територію України, і з України також в Європу. Звісно, що ми будемо намагатись надавати абсолютно будь-яку допомогу, яку ми можемо, також консультації. Чому саме у Тернополі? По-перше, Тернопіль – чудове місто. Це раз. Друге питання. Тернопіль пов'язаний, як вже говорили, більше 30%, якщо по відсотковості брати, замків, які пов'язані з Литвою. І це насправді дуже приємно, і я вже на телебаченні це говорив, вони є в дуже хорошому стані. І адміністрація, обласна рада, міська рада дбає про це, щоб вони були в хорошому стані. Тому ось Тернопілля. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини.
Почесне консульство Литовської Республіки – третя дипломатична установа в Тернопільській області, повідомила начальник управління міжнародного співробітництва і фандрайзингу Тернопільської облдержадміністрації Оксана Качурівська. За її словами, в області діють ще консульства Вірменії та Угорщини. І сьогодні біля пам'ятника Тарасу Шевченку в Тернополі з нагоди 158-ї річниці перепоховання поета тернополяни вшанували його пам'ять. Як це було, дивіться у сюжеті Анжели Шови. Народний аматорський хор імені Івана Кобилянського виконав два пісенні твори на слова Тараса Шевченка «Заповіт» і «Реве та стогне Дніпр широкий». Цю пісню разом з хором заспівали усі присутні. Я коли звернувся до всіх, буквально всі почали співати «Реве та стогне». Ми завжди в кожному концерті ми її використовуємо, цю пісню, як заключну. Ну, я просто тішуся, я радий. Мені сльоз на очах. Священники відправили молебень. Після цього відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Тернополянка Христина Довгалюка розповіла. Я сюди прийшла за покликом серця, тому що я як українка, я дуже поважаю і вшановую світлу пам'ять нашого великого пророка і кобзаря Тараса Шевченка і вклоняюся йому низько. Вшанувати Тараса Шевченка прийшла і Наталя Шпак. Ім'я Шевченка завжди об'єднувало українців і буде об'єднувати завжди. Тому той, хто себе серцем чує українцем, знаходиться тут для того, щоб віддати шану великому синові. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Тарас Шевченко помер у 1861 році у Петербурзі. Його поховали на Смоленському кладовищі. За 58 днів 22 травня прах Шевченка перевезли в Україну. Перепоховали його на Чернечій горі біля Канева. 100 військовослужбовців отримали нагороди. Серед них державні нагороди від президента України, нагрудні знаки від облдержадміністрації і Тернопільської окремої артилерійської бригади. Їх вручили сьогодні бійцям військової частини А-3215. Протягом 7 місяців військовослужбовці підрозділу перебували в зоні операції об'єднаних сил. Урочистості з нагоди їхнього повернення відбулися у Тернопільській окремій артбригаді, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Детальніше про це далі у сюжеті. Бойовий прапор внести. Струнко, виняй на середину. Пане полковнику, особовий склад 44-ї окремої артилерійської бригади з нагоди урочистості по поверненню особового складу підрозділів зони операції об'єднаних сил зібрано. Урочистості з нагоди виходу підрозділів з зони проведення операції об'єднаних сил оголошуються відкритими. Медаллю «За службу України» від Тернопільської облдержадміністрації нагороджують військовослужбовця 28-річну Анну Чорну. Вона навчалася у педагогічному університеті на факультеті «Фізична реабілітація». У 2017 році підписала контракт із Збройними силами України. Нагорода означає, що все-таки я, скажімо, виконую якісь завдання, все-таки, що я не ще все-таки в колективі, і про мене не забувають якась гордість, повага. Військовий медик – це все, звичайно, так як медик, але медична допомога – це означає, що не залишити своїх на війні. Військовослужбовець Віталій Кривокульський служить з 2017 року. На Сході був у двох ротаціях. За особисту самовідданість, стійкість, проявлені під час виконання обов'язків, отримав нагрудний знак командувача військ оперативного командування «Захід». Я впорався зі своїми обов'язками і повернувся живий додому. Нагрудним знаком почесна відзнака окремої артилерійської бригади та нагрудним знаком командувача сухопутних військ Збройних сил України за службу нагороджений Василь Бойко. Чоловік після Майдану у 2014 році вирушив на Схід. Ці нагороди, мабуть, означають, що правильно служу, правильно виконував обов'язки, виконував всі завдання, покладені на мене в зоні об'єднаних сил. Рідні раді, що повернувся, ростуть діти, я радий, що їх побачив. У мене дочка навчилася ходити без мене.
Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа розповів, чим займатимуться військовослужбовці після ротації. Найперше, це військовослужбовці чекають відпустки. Усі вони повернуться до своїх рідних, до близьких, до сімей. Протягом тривалого часу відпочинуть, обов'язково відремонтують техніку і вийдуть на полігон для подальшого бойового злагодження, як підрозділи артилерійської бригади разом з загальновійськовими підрозділами. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні військовослужбовців нагородили 5 такими відзнаками. Медаль відзнаку президента України за участь в антитерористичній операції вручають військовим за захист територіальної цілісності України з 2016 року. Нагрудним знаком командувача сухопутних військ Збройних сил України за службу нагороджують з 2010 року за сумлінно виконаний військовий обов'язок. Нагрудним знаком за досягнення у військовій службі нагороджують за самовідданість і стійкість, виявлені під час військової служби. Нагрудний знак – почесна відзнака командувача військ оперативного командування «Захід» вручають за особисту самовідданість. І медаллю «За службу Україні» від Тернопільської облдержадміністрації нагороджують за самовідданість і професіоналізм з 2014 року. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року в місті Яворів на базі Міжнародного центру миротворчості і безпеки Академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артилерійської бригади, яку розформували в 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. І 12 205 гривень і 10 євро зібрали під час третього благодійного марафону «Біг заради добра», який відбувся у Тернополі. За словами співорганізаторки заходу Вікторії Фаріон, за ці кошти мають купити апарат імпульсної магнітотерапії для реабілітаційного центру Тернополя. Участь у забігу взяли близько 400 осіб. Першим прибіг учень 10-ї школи Павло Ігнат за 7 хвилин. Світлана Лазорик розповість більше. Учасники забігу реєструються, кидають у скриньку гроші і отримують браслети. Ми роздаємо браслети благодійника, відповідно усі бажаючі, які хочуть взяти участь у забігу, роблять свої внески, свої пожертви, отримують символічний браслет благодійника. Стартують о 18:30 на театральному майдані Тернополя. Маршрут – театральний майдан, вулиця Грушевського, готель «Тернопіль», «Руська», театральний майдан. Дистанція – 1 кілометр 600 метрів. Першим прибіг учень 10-ї школи Павло Ігнат за 7 хвилин. Я хотів доказати, що все можливо, можливо прибігти першим. Через, якщо багато навіть людей, найважче це останнє, коли вже добігав до фініша, важко було бігти. Прибіг другим 7 хвилин. Я знав, що я прибіжу другим, бо я вже дуже давно займаюся спортом, легкою атлетикою і вірив в себе. За зібрані кошти до кінця місяця куплять апарат імпульсної магнітотерапії для реабілітаційного центру Тернополя. Його вартість 50 тисяч гривень, каже співорганізатор марафону Вікторія Фаріон. Сьогодні на заході ми зібрали 12 205 гривень і 10 євро. Ці кошти ми витратимо на придбання апарату імпульсної магнітотерапії для реабілітаційного центру і на інші апарати, які їм будуть необхідні. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Вперше марафон «Заради добра» тернополянки організували у 2015 році, тоді зібрали 120 тисяч гривень. За ці кошти купили обладнання для Тернопільської обласної дитячої лікарні і перинатального центру «Мати і дитина», що у центрі Тернополя, повідомила співорганізаторка Ната Бенч. І на сьогодні у мене все. Миру і добра бажаю кожному із нас і до зустрічі тут завтра.